маслах лежить. Для людей найщасливіша мить, Спаситель світу Бог сам серед них. Небо та земля так само близькі одне до одного, як тієї ночі, коли пастухи слухали спів ангелів. Христос народився. Він пішов на великий ризик для того, щоб зробити безпечним наш життєвий шлях. Ось любов, дивуйтесь, небеса, радій, земле. Яслах лежить.